Президент сказав, що домагатиметься перевиборів. Зрозуміло, деякі політичні партії та народні обранці у парламент не потраплять. Тому використовують час із користю для себе. Приміром, лідера комуністів Петра Симоненка у пленарний тиждень бачили в аеропорту Барселони. Він повертався із відпочинку. Частина депутатів взагалі не ходить на роботу, а ті, що присутні у залі, лише вдають, що працюють. Як протікає робочий день народних обранців? Спостереження Христини Малзоні. Для них сесійна зала як ринг для аматорських боїв. Вони звикли чубитися, коли незатверджений бюджет, рвати сорочки один на одному та брутально лаятися. Що суттєво відрізняється від дисципліни членів Європарламенту, для яких правила елементарної поведінки – не пустий звук. У Європі закон один для всіх. Народні обранці давно завчили. Треба поважати своє місце роботи і ні в якому разі не підривати депутатський авторитет. Приміром, у найстарішому у світі британському парламенті до колег звертають у третій особі, а у залі заборонено пити, читати сторонню літературу та їсти. В українському парламенті махновська вольниця. Хто що хоче, те й робить. Відмовляти собі у маленьких радощах не звикли. Під прицілом камер читають, п'ють та їдять. Як колишній представник президента у парламенті Юрій Мірошніченко. Я не знаю, до чого тут борщ. Хоча там, я не знаю, понад 500 тисяч людей переглянули це в Ютубі. А цей фрагмент із непротокольними фразами від Олега Тягнибока – новий хід. Пи***йте звідси. Олег Тягнибок, фракція Всеукраїнського об'єднання «Свобода». Правила етичної поведінки для державних службовців парламент затвердив 2 роки тому, але вони загальні. Тож ранок у Верховній Раді починається, як на закритому курорті. Ранкова кава, перегляд останніх новин та променади сесійною залою. Почути кожного не про них. Мандатовласники відверто байдикують, навіть коли перед ними виступає голова ЦВК Михайло Охендовський. Дозвольте мені від імені Центральної виборчої комісії привітати усіх з офіційним встановленням та оприлюдненням результатів позачергових виборів президента України. Поки Охендовський доповідав, радикал Олег Ляшко обіг півзали. Встиг поспілкуватися, поручкатись і повеселитись. На наше запитання, чому народний обранець порушує елементарну дисципліну, відповів. Я не бачу тут нічого дивного, що я ходжу по залу і спілкуюсь з колегами. Де в якому регламенті написано, що я не можу спілкуватися з колегами по залу? Це не посвяченому парламентське життя може видати, що депутат Микола Рудьковський байдикує. Та насправді вмовляє колег підтримати законопроект. Депутат Рудьковський, як Юлій Цезар, вміє усе і одразу. Народний депутат зобов'язаний робити як мінімум 3 речі одночасно для того, щоб бути успішним. Спасибі. Не сидиться на місці і депутату Антону Яценко. Він не розлучається зі своїм телефоном. Виправдовується. Виборці постійно телефонують. Я якраз нормальний депутат, дисциплінірований, не прогулюю. Я б не сказав, що я щось там порушую. Вон пів зала взагалі немає, на сесії нічого. Зухвалі прогули політиків – болюча тема. Депутат Віталій Чудновський, колишній охоронець Юлії Тимошенко, з невідомих причин був відсутній на 10 засіданнях. За електронною реєстрацією пропустив 31 засідання. Проте пан Чудновський іншої думки. Ви провірили. Кажуть, ви провірили. За запізнення на 15 хвилин б'ють по гаманцю. Так заведено у поважних компаніях. На державних посадах 15 хвилин запізнення для Дмитра Добкіна – норма. Чому ви запізнюєтесь на роботу? Що я вовремя, 10 часов. На майже годинному запізненні ми упіймали регіонала Ельбруса Тедеєва. К сожалению, задержався. Та вийшло. У нас взагалі нарада фракції 9 ранок, ну і на це опоздав. Програма «Дістало» поцікавилась в олімпійського чемпіона, чому він прогулює свою роботу. Може, десь буває, я б нахожусь в залі, але реєстрація не проходить. Тобто, або карточку забув, повістку дня не утвердили, наші проекти законів, які ми подавали. Не те, що ми протестуємо, але є така практика, де ти не успіваєш просто, або забуваєш карточку в ячейку положити. Щоб забезпечити персональне голосування, ми видали дуже прості вимоги. Їх можна виконати в будь-який час. Тільки прийнятий, проголосований шляхом підняття рук закон. Ми готові проголосувати як угодно. Бюлетенями, руками,
ногами, говорят, там кто-то говорил, давайте в двери выходить. Я говорю, давайте будем об стенку биться. Вони блокували трибуни, вигукували гасла «Голосуй особисто». Цілий перформанс влаштували сенсорною кнопкою. Ходили парламентом у дизайнерських червоних светрах. Розвішували символічні банери у сесійній залі. Минув рік і про власне шоу забули. Ці кадри заполонили ледь не увесь інтернет-простір. На них заступник фракції Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина», давній друг Арсенія Яценюка, ставить рекорд. Зухвало перед десятками камер влаштував парад кнопкодавства. Одразу за п'ятьох. Під приціли фотокамер потрапила і Олександра Кужель. Для Олександри Кужель це стало ледь не традицією – голосувати за себе і за сусіда. Ані не тільки сьогодні, і вчора це було, на жаль. Але я вже піднімала це рішення на фракції, у мене просто нема терпіця. Якщо ми розглядаємо питання, яке готується рік, два, три, да? Якщо виходить за нього реанімаційний пакет реформ. От стояло питання законодавства щодо публічності державних коштів. Виходить, що кнопкодавити примушують колеги-прогульники, а закон порушують на благо українського народу. Як от депутат Тетяна Донець, котра рік тому агітувала голосувати персонально, тепер сама тисне за двох. Поки пані Кужель відсутня і ходить залою, за неї вже голосує сусідка Лілія Гриневич. Просто рово не встигала добігти, і саме тому я за неї кнопкодавила. Але оскільки вона присутня, вона виявляє свою долю. Чемпіонське кнопкодавство намагався вкотре повторити і Андрій Іванчук. Цього разу встиг за трьох. На очах нашої знімальної групи це повторилось мінімум двічі. Свого колегу по цеху захищає Олександра Кужель. Він після операції, він в дуже тяжкому стані зараз. Йому тяжко знаходитись в залі. Він відходить, полежить і знову підходить. Крім систематичного порушення Конституції, під куполом підчепили вірус ледарства. Ми склали власний парад народних обранців, які лінуються виконувати свою основну роботу – законотворчість. Ось дивіться, серед регіоналів 4 депутати, котрі за 2 роки не подали жодного документа. 3 білоблакитних напрацювали по одному. Яків Безбах розродився аж 2 проектами закону, а Олександр Волков написав цілих 6. У «Батьківщині» цифри дещо кращі у порівнянні з їхніми суперниками. Від 4 законопроєктів до 8. В «Ударі» – 4 депутати з низькими трудовими показниками. У «Радикальної свободи» – 2 ледарів. А у скандальних комуністів ми нарахували 4 нардепів, які подали від 2 і до 5 законопроєктів за 2 роки роботи. Мешканці будинку під куполом на початку кожної сесії обіцяють плідно працювати і чути народ. Та щоразу отримавши владу, про свої обіцянки забувають. До наступних виборів. Христина Малазонія, «Дістало». Я Віталій Курочий, ведучий проєкту «Дістало» каналу ICTV. Підписуйтеся на наш YouTube-канал і будете знати більше про те, що ми говоримо і показуємо.